Вас вітає Українська школа Святого Володимира в Парижі. Ми долучаємося до міжнародної спільнодії читання поезії Лесі Українки. Нехай сьогодні Лесіне слово прозвучить всюди, де живуть українці. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки валять очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають оченята, та мама не плачуть. Раді вишню з'їсти, та високо лізти, ой, раді зірвати, та годі дістати. Літо красне є минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, ви вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все мені питають. Он це поле, сніг завіло, хоч не лізь з хати. Узамкнуті десь вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом, поморозиш, сі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Діти, діти, любі діти, літо знов прилине, прийде вілого. Майка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками гріє. Леся Українка, давня весна, була весна весела, щедра мріла, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стопила, а за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загуніло, зелений шум, веселий луг. Співало все, сміялося, приніло, а я лежала хмура і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона. Ясна для мене тільки дарма припала, мене забула радісна весна. Мій не забула, у вікно до мене заглянули, від яблуні гілки замиготіло листечко зелене, посипали брязкі квітки. Пролинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним пролинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Вечірня година, Леся Українка, кохані мами, уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць твоє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе засмуло, засмуло його. Вийду в садочок та погуляю, на місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так класне в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітхед весняний тихенько дише, немов діток тихенько.